Підприємці просять лише одного, аби органи влади на місцях не перешкоджали їм розвивати свій бізнес, щоб реформування регуляторної сфери розпочалось і в регіонах. Бізнес в регіонах не відчуває конкретних змінень. І так як ми люди достатньо давно працюємо тут і представляю різний бізнес, ми говорили, що діло в тому, що яка б політика державна не проводилася, якщо в результаті її не відчуває конкретно кожен підприємець в Україні, то ми будемо говорити, що вона неефективна. Для цього, за словами самих бізнесменів, потрібен постійний діалог між владою та підприємцями. На сьогодні реформування в регуляторній сфері – це копітка робота зі зміни тисяч регуляторних актів, яку державні органи влади фактично не виконують. Считаю, что как раз министерства должны показывать бизнесу четкий пример исполнения законов, потому что от бизнеса требовать, что вы же будьте законопослушны, все делайте как нужно, все готовы. Самі при цьому не готові виконувати навіть свої повноваження. Ситуація з ускладненням оформлення пакетів документів для ведення бізнесу, на думку підприємців, відлякує внутрішнього інвестора. Тоді як в інших країнах саме він відіграє важливу роль в розвитку економіки. Миколаїв, Україна, в тому числі, сьогодні крайне непривлекательний для ведення бізнесу. Інвестиційний клімат у нас негативний. По цій причині внутрішній інвестор не хоче участвувати в фінансуванні підприємництва. Свою роль відіграло і висловлення прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана щодо перевірок бізнесу без будь-яких обмежень. Це говорить про несистемності державної політики. Тобто, коли ми приймаємо хороші якісь рішення, теж ми бізнес убеждаємо, і тут ми створюємо проблемні якісь. Ну, тобто, прийшов хтось, уговорив цю службу, вони це намагаються приймати. Тобто, ну, не буває так. Везде, во всех странах, которых мы во многих странах это изучали, развитие бизнеса – это национальная идея. Это классический пример ведомственного лоббизма, то есть когда служба, которая в показателе работы которой является как бы, борьба с безработицей, ну как будем бороться? Ну вот будем проверять. Да создайте есть условия, чтобы больше вместо создавалось того, бизнеса, о чем мы говорим. Тогда вместо того, чтобы стимулировать экономику, создавать факторы, которые позволяли бы проще открывать рабочие места. Звернення підписали. Його буде надіслано на адміністрацію президента України та Кабінету міністрів. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.